Олені Баран всього 16, та вона вже визнана майстриня з карате. У цьому спорті дівчина 10 років. І тепер вона тренер із самооборони жіночого крила руху «За майбутнє» у Ківерцях. Зізнається, будучи наймолодшою, повчати значно досвідченіше жіноцтво спершу було трохи лячно. Коли треба бути суворішою, коли треба бути лагідною, по-різному буває. Кожна дівчина має особистий характер, до кожного потрібно знайти якийсь підхід і з кимось пошутити, з кимось поговорити. Старші товаришки цілковито сприймають дівчину як наставницю. Та проєкт «Жіночий десант» не лише про фізичний захист, а й про моральний. Чимало з учасниць руху про насильство у сім'ї знають не з чужих розповідей. Ми за кордоном створювали сім'ю, і він завжди мене якось принижував в моїх цінностях, в моїх поняттях. Навіть було фізичне насильство на очах у дитини. Переживши цю драму та пройшовши кілька освітніх курсів з протидії насильства, активістка прагне тепер створити у своєму регіоні осередок підтримки та допомоги жінкам, які наважилися позбутися родинної тиранії. Які стосуються проблем у вирішенні розлучення батьків і щоб дитина не страждала у цьому всьому, тому що вона просто стає інструментом маніпуляції між батьками. Наталія з Івано-Франківщини теж пережила особисту драму і «Жіночий десант», каже, допоміг знову повірити у себе. Я терпіла 15 років, дотерпілася, мені на здоров'я відбилося. І я зрозуміла, от коли я захворіла, напевно, мені поштовх дала хвороба, щоб я пішла. Свою місію жінка бачить у тому, аби навчити інших не терпіти тортури над собою. Чомусь так закладено, я не знаю, можливо, в нашій західній Україні, що вона має терпіти. Це так не має бути. Вона має бути цілісна, вона має бути щаслива, має відзнайти оцю гармонію в собі і через любов ділитися і наповнювати зовнішній світ. Жіночий рух «За майбутнє» упродовж року об'єднав понад сотню тисяч українського жіноцтва. І усі вони прагнуть стати суспільно корисними та ефективними і допомогти у відстоюванні права та саморозвиткові іншим. Ангеліна Гущина, Вячеслав Білов, 12 канал.